Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Apple Tree Channel. Продовжуємо сьогодні ми на вивчення англійської мови за підручником Startup 1 клас. Сьогодні ми з вами починаємо нову тему, тему четверту. Lesson 1, урок перший. I have got a rabbit. У мене є кролик. Працюємо з вами на сторінках 59-й. 60-й нашого підручника. Ну і традиційно в кінці цього відео буде ще робочий зошит. Ну що ж, почнемо з нових слів. Listen and repeat. Послухай і повтори. Давайте з вами зараз послухаємо і подивимося на зображення даних тварин і птахів. Parrot. Rabbit. Dog. Bird. Parrot. Rabbit. Dog, bird, папуга, parrot, rabbit, кролик, dog, песик, bird, пташка. Прослухаємо ще раз. Parrot, rabbit, dog, bird. Task 2. Listen, прослухай, repeat, повтори, and point, покажи. Listen, repeat and point. Давайте з вами послухаємо зараз і покажемо на відповідні малюнки. I have got a parrot. I have got a parrot. Я have got, маю a parrot, папугу. I have got a parrot. Я маю папугу, у мене є папуга. I have got a rabbit. I have got a rabbit. У мене є кролик. I have got a rabbit. У мене є кролик. I have got a dog. I have got a dog. А у мене є песик. I have got a dog. У мене є песик. I have got a bird. I have got a bird. У мене є пташка. I have got a bird. А скажи, будь ласка, про себе. Хто в тебе є? Чи є у тебе домашній улюбленець? Have you got a pet? Продовжуй мій вираз. I have got a dog, for example. У мене є песик. I have got a cat. У мене є кіт. I have got a parrot. У мене є папушка. Well done. Вправа третя. Продовжуємо вчити алфавіт. Listen, point and repeat. Прослухай, покажи і повтори. Ми вивчимо з вами літеру G сьогодні та літеру H. Літера G має звук G. G. Goose. Гуска. Goose. Гуска. Х, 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 х. Говорить літера H. Літера H має звук Х. Hen – курка. Hen – курка. Прослухаємо зараз і повторимо за диктором. G – goose. H – hen. Ще раз. G-g-g-g-g. Goose. Літера G позначає звук G. Goose – гуска, гусак. Х-х-х-х. Hen. Літера H дає звук Х. Hen. Hen. Окей, well done. Вправа четверта. Look, count and say. Подивись, порахуй і скажи. I have got three dogs. У мене троє песиків. I have got one, two, three, four, five. I have got five parrots. У мене є п'ять папужок. Якщо у нас песики, папушки, кролики, пташки, кошенята вживаються у множині, то ми до слова додаємо ще закінчення «s». I have got three dogs. I have got five parrots. I have got nine rabbits. I have got seven kittens. У мене сім кошенят. I have got eight birds. Повторимо ще раз. I have got three dogs.
I have got 5 parrots. I have got 9 rabbits. I have got 7 kittens. I have got 8 birds. Переходимо тепер до нашого робочого зошиту і працюємо на сторінках 30 та 31. Почнемо з першого уроку, сторінка 30. Trees – наведи, обведи. Color – розфарбуй і скажи. It is a bird – це пташка. It is blue and yellow – вона синя та синього та жовтого кольору. It is a bird – It is blue and yellow. Ну, вже розфарбуй пташку у синьо-жовтий колір. Далі. It is a dog. Це песик. It is. І назви колір, яким ти розфарбуєш песика. Якщо він буде коричневий, буде it's brown. Так? Далі. It is a parrot. Це папуга. It is. Папуга якого кольору буває? Green and yellow. Нехай буде жовтий та зелений. It is green and yellow. It is a rabbit. It is a rabbit. Кролик. It is gray. Кролик сірого кольору. It is gray. Ну а там, яким кольором ти розфарбуєш кролика, це все залежить вже від тебе. Вправа друга аудіювання. Listen, прослухай, and circle, обведи. Обведи відповідно правильного звіра нашого домашнього улюбленця. Hi, I am Bill. I have got a parrot. У Біла є parrot. Окей. Папуга. Hello, I am Jill. I have got a rabbit. A rabbit. A rabbit. Hi, I am Jack. I have got a dog. A dog. Jack has got a dog. Hello, I am Mary. I have got a bird. A bird. Mary has got a bird. Well done. I have got a rabbit. I have got a dog. I have got a bird. Task 3. Find, знайди, circle, обведи, and name the letters. І назви літери. Find the letters G and H. Знайди усі літери G, які є на малюнку. Ось вони на жирафі, на гусаку. Та літеру H, яка є у нас на малюнку тут. Okay, well done. 4. Copy. Пропиши. Пропиши тепер великі літери G, маленькі літери G та сполучення. Пропиши великі літери H та маленькі літери H і сполучення великої та маленької літери. Сьогодні на уроці англійської мови ми з вами почали вивчати цікаву тему animals, тварин. Домашніх улюбленців наших і не тільки. Ну що ж, на сьогодні тоді все. До нових зустрічей. Чекайте на нові відео до підручника Startup One. А я на сьогодні прощаюся з вами. Goodbye!